дивіться, ця територія, це є не тільки церковна, але ще як заповідник культурно. Такий, да. І тут є багато музеїв, тут є багато. Ну і але тому вони всі платні, бо люди ж получають гроші. Вибачте, не перебувайте мене, я вам зараз скажу. Та ні, в мене Саш, дуже мало. А зранку є служба, ви заходите без грошей. І є друга служба ввечері, ви заходите без грошей. Бо коли йде служба, всіх пропускають. І стареньку бабусю, і молодих, і всіх. А так 35 гривень. А так 25 гривень, так. І ви можете пройти по музеям, ви можете пройти по території. Ольга Фреймонт, скажіть, будь ласка, чому не можете в церкву? Уберіть його на камеру. Я не хочу, щоб... Це ви знімаєте про святу туди, якщо мене хтось вчитить? Я прийшла з дочкою в церкву, дуже хочеться помолитися. Ви мене не пускаєте. Пожалуйста, лучше не приєдно, читайте. Які документи? Ви порушите закон. Це...